колеса для дядька Слави. Коли загинув його найкращий друг, він пішов на фронт добровольцем. Воював у 79-й аеромобільній бригаді. Під Волновахою його тяжко поранило. Фугас ушкодив більшість життєво важливих органів та травмував хребет. Попри стримані прогнози медиків, 49-річний В'ячеслав Кравченко вижив, але не може ходити. Зараз родина бійця збирає кошти на візок, який враховує параметри тіла та специфіку травм бійця. Вони щодня гуляють у парку поблизу військового госпіталю. Від В'ячеслава Кравченка дружина Зоя багато місяців не відходить ні на крок. Після важкого поранення колишній десантник прикутий до інвалідного візка і сам пересуватися у ньому не може. Ширина здорова, він просто тяжкий мені. Тяжкий, що сам я не можу на ньому, я там проїду 10 метрів і все, вже важко. Візок, який ідеально враховує специфіку травм В'ячеслава, у госпіталі уже підібрали. Він легкий і сучасний, однак коштує майже 40 тисяч гривень. Для бійця, який останні 7 місяців на реабілітації, це не підйомна сума. Тому поки що він може хіба спробувати поїздити. Легкий, активний, можна і без дружини самому їздити. А там тільки дружина допомагає, бо він сильно тяжкий. А це легенький. Бачите, як я на ньому. Та, як на світ народився. 40 тисяч гривень. А тут що, в армії ж ніде не заробиш. В госпіталі. Щоб не виглядати гуслями. Це я підйом на військопосполі. Я не боюсь на ньому, що мені десь там відлетить голосу. Після травми спини він прикутий до візка 17 років. За цей час навчився керувати ним віртуозно. Тепер живе за принципом «Навчився сам, навчи іншого». Львів'янин Павло Козак приїжджає до госпіталю як волонтер та допомагає людям пересісти на колеса. Визнає, і візок дядька Слави, і інші вироблені в Україні хворим часто не підходять. Кожна друга, кожна третя рама має перекос. І відповідно відрегулювати таку коляску під людину досить складно. Місцями нереально. От. А для людини візок фактично, візок, навички і руки частково компенсують ноги. Якщо він несправний, відповідно, людина повноцінно не зможе на ньому пересуватись. В'ячеслав Кравченко просить усіх небайдужих, які мають можливість, допомогти придбати йому сучасний візок. Після поранення тепер для нього це найважливіше. Утім, колишній десантник сподівається, що довго їздити на ньому не доведеться. Ні, ми думаємо, що будемо ходити, по-любому. Ну, тільки це на час, на це время. Степан Герцюк, Карест Мальку, Львів, спецкор, 2+2. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» відтепер є сторінка, присвячена В'ячеславові Кравченку. Там міститься уся необхідна інформація для бажаючих допомогти герою-десантнику.